Студія Кобза Відео вітає вас з Києва, столиці вільної незалежної України, чарівного європейського міста з більше ніж тисячолітньою історією, що мальовниче розташувалась по обидва боки могутньої ріки Дніпро. Прадавні храми, чудові парки, вишукана древня архітектура і нові споруди заслужено дали Києву славу одного з найкрасивіших міст Європи. Нашою передачею ми хотіли б започаткувати серію розповідей про Україну, знану і незнану вами. Перша – про зв'язки, що поєднують Україну і Канаду ось уже на протязі майже 4 років. Саме стільки існує спільне українсько-канадське підприємство «Кобза», що має свої філіали в Києві, Львові, Тернополі та Харкові. Нещодавно київський філіал «Кобзи» залучив до своєї діяльності 2 друкарні. Одна з них відчинилася в Боярці, передмісті Києва, інша – в Києві. Обладнання для обох друкарень було завезено за Київської Канади. Розміщення монтажу, плюс друкарське обладнання було проведено під наглядом Києва. Знайшла широкий полон споживачів, які приваблюють якість, надійність та короткість їх перспективи на майбутнє оптимістичні. Діяльність українсько-канадського спільного підприємства «Кобза» може служити хорошим зірцем плідних зв'язків між Україною і Канадою. Крім згаданого, до друкарського виробництва «Кобза» залучила комп'ютерний набір, що є цілком новою технологією для України. Крім замовлень на потребу дня, «Орія», саме так називається видавництво, відкриває українському читачеві забутих і замовчуваних українських авторів, письменників і поетів. В своїх найближчих планах готує до видавництва твори відомих митців з української діаспори. Видаватиме кращих представників української та наукової думки України і світу. Вже підготовлені до друку та знаходяться у виданні «Барк Андрієвська», «Чижевський», «Штокалко». На днях для подальшого розвитку друкарень пан Юрій Бланарович з Америки та пан Микола Мороз з Канади завезли нову партію досконалого комп'ютерного устаткування для друкарського набору і вже займаються його розміщенням і пуском до дії.